Я пам'ятаю, як це було вперше. Хлопці розповідали мені про це, але тут потрібна порада профі. Ми не могли вирішити, хто це зробить. Вона мене питає, що вперше купуєте? Так, тоді грошей не треба. Взагалі на дотик приємно. Звісно, ми не знали, як вдягти. Це зараз доступно кожному. А тоді... Думала, це страшно, а вдягла з першого разу. Все як одна секунда, вжух. Наші очі засяяли по-новому. Люкс Оптика. Спробуй свою першу пару контактних лінз. Безкоштовно.